Слава Україні! Героям слава! В студії телеканалу «Галичина» я, Оксана Лісовська. І оскільки я редакторка розважальних музичних програм, то традиційно і в гості до себе запрошую людей, котрі займаються мистецтвом, музикою, або, як сьогоднішній мій гість, і поезією, і музикою, і журналістикою, і веденням. Ну, тобто колега, от з котрого боку не візьми колега. Роман Коляда, вітаю вас! Привіт! Слава Україні! Чому вважаю, що необхідним є надавати слово людям мистецтва? Тому що зараз багато хто, вже аналізуючи все, що відбувається, розуміє, наскільки вагомим є вплив культури, наскільки значною мірою культура і культурний простір впливає на формування і особистості, і врешті ідеології, як нашої, так і ідеології ворога, який прийшов до нас. Ми бачимо, що росіяни сформовані під впливом своєї культури, а українці, вони якось дуже тривалий час, надто довгий час, були під, так само під впливом тієї ж культури, на жаль. І зараз наша місія, наша мета – дуже швидко долати оці всі помилки, котрі допустилися в минулому. Це зараз був мій спіч, і таке враження, що я чекаю на підтвердження моїх слів, але врешті запрошую до діалогу і до, можливо, якихось зауважень із власного досвіду. Слово людей культури сьогодні дуже важить. Це те, в чому я глибоко переконаний. Буквально от щойно, перш ніж сісти сюди в кадр, вийти на зв'язок з шанованими колегами з Галичини, я вийшов з ефіру Українського радіо, де мав інтерв'ю з диригентами, з музикантами, які сьогодні організовують у Польщі концерт на підтримку України. Ми маємо унікальну зараз можливість нарешті звільнити наше культурне поле, і то не тільки в Україні, але й в світі загалом, від дослівно колоніального гніту. Я розумію, що вживаю з одного боку канцеляризм, такий собі історичний, але водночас це дуже точно описує ситуацію, в якій ми знаходилися впродовж кількох, не побоюся того слова, сотень років. Коли, от я процитую свого друга, українського піаніста, який мешкає в Бельгії, Дмитра Суховієнка, коли, наприклад, ми приїздили на конкурс Чайковського в Москву, і там який-небудь башмет умовний дозволяв собі так через губу казати, ну в Україні же нет исполнительської школи. Коли вважалося, що у нас не може бути просто нічого свого. А зараз, на превеликий сумний подив московицьких спецслужб, з'ясувалося, що у нас є Збройні Сили України, у нас є армія, у нас є розвідка і контррозвідка, у нас є свої спецслужби, які працюють непогано. І це час і нам самим згадати, і нагадати всьому світу, що на запитанні, яке коли цитувала Оксана Забужко, вони питаються, чи є у нас культура, час сказати, що є, і то потужно. Вона іноді ушкоджена, вона іноді була пригнічена дослівно, її кілька разів викошували чи то голодомором, чи то розстріляним відродженням. Але вона попри все є. І зараз вона заявляє своє вагоме слово на світовій арені. Ось ми вийшли, подивіться, ось ми українці. Ми сьогодні маємо часом, за слушним зауваженням мого побратима по мистецькому цеху Івана Семисюка, обличчя рядового Петренка, який визирнув з того ящика Шредінгера і курить, і каже, аз єсм, дорогий світе, але водночас ми маємо обличчя Валентина Сильвестрова, чи ми маємо звучання Мирослава Скорика. Ми згадуємо, що окрім Сильвестрова і Скорика у нас ще є, Господи милостивий, у нас є Станкович, у нас є Золтан Алмаш, у нас є Алла Загайкевич, у нас, я можу тут десятками зараз перелічувати імена, це все у нас є, і ми готові експансувати в світ, ми готові це робити предметом нашого культурного експорту, і ми це вже робимо, це з одного боку. З іншого боку, дуже важить слово людини культури зараз всередині країни. Тому що як не крути, а митці артикулюють смисл. Я ідеаліст, я вважаю, що свідомість визначає буття, і здається, що зараз багато хто зрозумів, що українська свідомість
визначає сьогодні буття України, тому що завдяки українській свідомості, знову ж таки, у нас є українська армія. Так от, сьогодні дуже важить слово людей, які визначають свідомість. Сьогодні важить слово тієї ж таки Оксани Забужко, важить слово Сергія Жадана, важить слово Святослава Вакарчука, який, я просто дивуюся його невтомності, який фігачить цілою Україною, грає на вокзалах, в електричках, в підвалах, в бомбосховищах, там, де завгодно, десь для 5 тисяч людей, а десь для 15 людей в бомбосховищі, так само, як той же Жадан, з своїм харківським осередком, як Боря Севастьянов, якого я недавно згадував. І сьогодні всі тримають зброю в руках. Хтось, як Фагот, чи як Ваня Линьо, тримає автомати і кулемета. Хтось, як Сергій Танчинець чи Сережа Хоменко Фома, сидить за кермом волонтерського буса. Хтось стоїть на сцені і формулює, оприявнює, маніфестує українські смисли. Це все сьогодні зброя. Сьогодні зброя бути українкою, як Міла Куніс, і збирати мільйони на користь України. Це все зброя, і ми її сьогодні тримаємо в руках. Дуже багато уваги звертається саме назовні, так, щоб ми показували світові, що ми демонструвалися, стверджувалися. Наскільки зараз можливо, я почула таку репліку просто від однієї з гостей, нам попереду дуже велика боротьба за наших людей, за тих людей, хто раптом для себе також відкрив Україну і українськість в собі, але ще не знає, як, що і звідки. Тобто люди приїздять і вперше тут в нас, в Івано-Франківську, дізнаються правду про УПА, починають усвідомлювати, а чому ж УПА воювали, а чому ж вони до 50-х років не складали зброю. Вони раптом дізнаються, яка багата українська література і що справді є що почитати. Вони зі здивуванням починають слухати українську музику. Ну і ми дуже вдячні світові за те, що українська музика так красиво. Я зараз про Pink Floyd, самі розумієте. Тому що це найвищі якісь такі щаблі, куди дісталася українська музика завдяки мужності українців всіх. Але світ – це одне, і це дуже добре, але дуже важливим так само є наші люди, ці в Україні, і травмовані війною, і розгублені десь, тому що вони жили в інших цінностях, і вони не винні в тому, що жили в тих цінностях. Оця боротьба за розум, за душі цих людей. Ми вчимося сьогодні бути українцями всі. Я в цьому переконаний. Навіть ті, хто вважають, що їх не треба вчити бути українцями, вони теж чомусь вчаться, просто тому, що Україна змінюється. Україна з одного боку має тисячолітню тяглість, а з іншого боку вона сьогодні мега-стрімко модернізується, просто тому, що вона вчиться всім своїм здобутком вписуватися в світовий контекст, вписуватися швидко. Вписуватися ефективно. У нас просто немає іншого шансу. Ми маємо це робити вже. І тим, хто, можливо, мислив якимось тільки архаїчними культурними форматами, треба вчитися мислити модерними. А тим, хто вважав, що у нас взагалі нічого немає, треба осмислити оті самі архаїчні культурні формати. Тому що, я теж не люблю шароварщину, так? І я завжди про це казав. А з іншого боку, я дуже не люблю, коли все це косять під одну гребінку і будь-який прояв автентичної культури називають шароварщиною. Це інша крайність. І для цієї крайності сьогодні немає місця, тому що, господи, чесно, я б не звернув уваги на того півника з цього, господи, Васильківської майонки. Бородянська шафка. Якби його мені... Якби мені його показали півроку тому, півник, камон, обличте мене, у мене тут високе мистецтво, наприклад. Тепер за цього півника будуть битися колекціонери. І виявилося, що у нас є ціла галузь декоративно-ужиткового мистецтва, яку ми просто собі, хтось ігнорував, а з'ясувалося, що у багатьох воно було вдома. Я потім такий посидів, подумав, виявляється, у нас вдома теж була. Стояла собі така кізочка чи коник якийсь тієї Васильківської майоліки, і воно зараз має абсолютно іншу вагу, воно набуває якихось нових сенсів. Ми живемо на сторінках підручника історії сьогодні,
Більше того, ми цими сторінками бігаємо, чинимо щось, коїмо щось, обороняємося, зберігаємо своє життя і продукуємо нові смисли. І ми в цьому сенсі всі дослівно вчимося бути українцями. Просто комусь треба ще там історію підтягнути, а комусь треба підтягнути матчасть в сенсі там оволодіти сучасними IT-засобами, тому що сьогодні півсвіту живе онлайн, немає ніякої ради, але ми всі вчимося, і я з великою радістю, ну як би це сказати, я б, звісно, не радів би війні, але я з великою радістю дивлюся, тому що сьогодні національна свідомість таки прокидається трошечки більше, аніж в усіх. Сьогодні залишитися українцем фактично дорівнює зберегти життя. Тому що якщо в тебе є якісь ілюзії, що до тебе буде приязним руський мір, то він тебе просто розчавить тим катком. Ми вже всі бачимо, чого вартий руський мір насправді. Ну, така от історія. Щодо творчості в цей час, усвідомити себе, слухати, вчитися, побачити нашу спадщину, зрозуміти, вивчити її для тих, хто щось не знає, а всі ми щось не знаємо, у всіх є якісь прогалини. Але як зараз вам, як творчій людині, в сенсі нових творів фортепіанних, в сенсі нових віршів, чи є натхнення, чи є сили на творчість? У мене особисто, я знаю з багатьох розмов з побратимами по мистецькому, так би мовити, цеху, процес хвили подібний. Про нього часто пишуть психологи. Ми кілька хвиль сприйняття війни, сприйняття взагалі цього інформаційного фронту переживаємо. Бувають такі періоди, коли ні на що взагалі сил немає. Коли ти дивишся черговий обстріл Маріуполя, чи коли до тебе долітають новини з Бучі, тобі бракує сил дихати. Але водночас природа людини, яка займається творчістю, вона така, що вона все, навіть мегатравмуючу якусь інформацію, переварює, переплавляє в собі, на, якщо не на продукт творчості, то на щось, що потім стане однією з складових цього продукту. На свій власний подив я не перестав писати вірші. Звісно, в них з'явилися нові сенси. В них з'явилося слово «війна». В них з'явилися слова «ацетон» і «пінопласт» і «пекельний смузі». В них з'явилися слова «кіптєва» і «згарище». В них навіть з'явилося те саме слово, куди пішов русський воєнний корабль. Але вони продовжують писатися. І я років зотри тому обрав для себе за творчий метод, за творче кредо словосполучення «роман зі світлом». Так називається поки що остання моя книжка. Сподіваюся, що по війні, а може навіть швидше, з'явиться наступна, де вже будуть оці всі нові твори. І цей повсякчасний потяг до світла, повсякчасний пошук світла, зрештою ця залюбленість у світло, роман з ним, вони продовжують мене визначати. Навіть в дні, коли темрява намагається нас поглинути, дослівно зрівняти з землею, і якщо в мене була стадія, коли я дивився довкола, дивився на ці мільйони людей, які втратили домівки, ну, зрештою, я сам її тимчасово втратив. Я не був вдома з 25 лютого. Я живу в ефірі українського радіо, дослівно. І я запитував себе, а як я можу продовжувати говорити про кохання, продовжувати говорити про світло, грати якусь добру світлу музику? А потім я зробив кілька несміливих спершу спроб вийти в ефір фейсбучний з цими якимись нотами, мелодіями, і отримав мегапотужну хвилю підтримки. Люди кажуть, Боже, Коляда, давай ще, це потрібно. Thank you.
відтак, коли в мене нічне чергування на українському радіо, мені надибали волонтерські клавіші, вони тепер стоять просто в студії під стіночкою. І коли в мене нічна зміна, то о 23:40 я виходжу в прямий ефір українського радіо, я просто там граю трохи такої колискової для людей, читаю трохи світлої поезії, не завжди своєї. Я можу почитати щось з Уляни Галич, щось із Сергія Тачина, моя колежанка Олена Гусейнова може досипати чогось свого, чи ще з сучасної української поезії. А з початком війни ми видали дуже багато треків інших українських музикантів в ефір, які свіжими слідами, одразу як швидку реакцію на війну видали якийсь новий творчий здобуток. У нас вже були Гуей, у нас вже був Павло Табаков, був Іван Леню з Казак Сістем, той же самий Фома з Мандрів. Десятки імен уже дослівно. Тому що творча людина не може не творити. Для нас це той самий пошук смислу. Це про те, про що Віктор Франкл писав, який вижив в Освенцимі, що людина, яка розуміє заради чого, вона може пережити будь-який як. Наша творчість – це одне із того, заради чого ми взагалі дихаємо. Через те, за будь-яких умов ми знаходимо в собі сили. Я ризикую зараз, кажучи ми, але я думаю, що більшість моїх колег погодиться. Ми знаходимо в собі сили продовжувати говорити, писати, грати, тому що це наше повітря. І це те повітря і світло, яким ми ділимося з людьми. Ми неможливі без нашої публіки, а публіка в нас найкраща. У нас українці. Насправді багатьом довелося змінити життя, навіть професію. Так, ви перелічили вже музикантів, котрі і взяли до рук зброю, і сіли за кермо не для гастрольної поїздки. Так само розуміємо, що десь і часу може на то бракувати, аби записати, аби це видати вже в якийсь такий студійний варіант. Але бачимо, що і Сергій Василюк, який так само зараз в Збройних силах, але він творить і видає нові твори. Просто я от не готувалася зараз от перелічувати через кому, але думаю, що наші глядачі, ті, хто, власне, цікавиться українською музикою... Додавайте, будь ласка. Я зараз додам. Сергія Василюка вже згадали. Рухаємося далі. Мишко Адамчак. Ой, Мишку, пробач. Він просто зіграв в окопі на Сопілці. Зрештою, те, що він робив завжди на сцені, робив геніально. Він зіграв на Сопілці, що там, здається, козацький аркан. Марш. Аркан, ні, він аркан зіграв. Спершу аркан, потім вже козацький спочатку марш. Спочатку аркан, і той аркан, власне, в китайській якійсь версії був дуже, ми ще аналізували, все, чому китайцям. Грає аркан так, що аж гай буде. Тепер повернемося до того самого кейсу Андрія Хливнюка. Це кейс взагалі унікальний з Пінк Флойдом, тому що Андрій по чесноку абсолютно взяв автомат і пішов в тероборону. Але, будучи так само, як Мишко, так само, як Сергій Василюк, митцем всередині себе, він вийшов на Софійську площу. Я не думаю, що він там щось мав дуже крепко на увазі, коли він співав ту «Червону калину». Це був такий відруховий мистецький акт. Ну, так він це запостив, як всякий нормальний митець в Інстаграм, тому що контент сам себе не зробить, і ми це теж розуміємо. І що? І почалися ремікси, почалася хвиля колосальна, і зрештою Пінк Флойд, вони не сіли вигадувати ровера і виписувати собі Андрія в Британію. Вони взяли той самий запис з Інстаграма і фігачнули оце епічне полотно, яке зараз має там мільйонні перегляди на Ютубі. І мені може хто завгодно казати, що Пінк Флойд вже не ті, і що це щось таке собі таке з мистецької точки зору, я то мав все в носі. Тому що вони зробили безпрецедентну штуку. Пінк Флойд, який грає пісню «Січових стрільців», «Ой, у лузі червона калина»,
Про що ми далі можемо говорити? Ну, нам... Це не Стас Михайлов. Ні, ну це навіть не порівнювані речі, але ми можемо далі говорити, власне. Тому що я хочу все-таки зачепити роботу журналістську. І для мене ваша фраза на нічні ефіри звучить доволі страшно, тому що я, чесно кажучи, не уявляю, як я могла б працювати продуктивно в нічних ефірах, бо це ж має варити голова. Тому зараз таке абсолютно жіноче, мабуть, питання, слухайте, а як зробити, щоб вона варила, щоб думки були якісь зрозумілі і розумні? Ну, я розумію, що коли в голові є розумні думки, то вони і видаються, але коли мозок хоче спати, то... Ну, дивіться, перші ночі, а зараз у нас нічна зміна, це пов'язано з комендантською годиною, це пов'язано з там іншими речами важливими. Нічна зміна триває з 9 вечора до 9 ранку, це 12 годин. Звісно, що ми не всі ці години говоримо, тому що є телевізійний марафон, який ми транслюємо, але у нас є наші слоти, зрештою ми дублюємо оголошення повітряних тривог в ефірі, тому що іноді цей радіоприймачик, який ловить нашу середню хвилю, це все, що у людей є у сховищах. Тому всю оцю от життєво необхідну інформацію про гуманітарні коридори, про евакуаційні потяги, про повітряні тривоги, їхнє скасування ми в ефірі дублюємо. Перші ночі я переживав на адреналіні, тому що просто ковбасило, спати було неможливо, що так. А так ти хоч щось корисне робиш. Потім, звісно, прийшла суто фізична втома, і іноді це кава, банально, іноді це лють. Тому що я завжди був, знаєте, таким білим, пухнастим, добрим. І вже ця війна навчила мене остаточно ненавидіти. І я зрозумів, що ненависть – це ок. Це цілком собі енергія, яка може теж живити. І може додати сили, добути зміну, може дати силу сформулювати ще кілька речень. Головне потім перемкнутися, щоб вона не випалила тебе самого зсередини. Це теж важливо. Я вже десь близько року працюю з психотерапевтом в своєму приватному житті, і мені ця побутова психотерапія теж дуже допомогла. Трошки зуміти краще назвати свої емоції, визначити, пережити, вмістити в себе свої емоції, десь навчитися видобувати з свого психоемоційного організму нові, як от злість і ненависть, сприйняти їх як свої і покласти їх рядочком в свій інструментарій. Ось у мене доброта, ось у мене роман зі світлом, ось у мене любов, ось тут у мене еротика, а тут у мене духовні якісь посили і молитовна лірика, а тут у мене ненависть, якою я ненавиджу сьогодні ворога. І це теж фарба в моїй палітрі, і це окей. Ну, от якось так і живемо. Дуже допомагає взаємопідтримка з колегами. У нас зараз рівень взаєморозуміння в колективі просто, як православна людина, скажу, тьху-тьху-тьху, щоб не зглазити. От, дуже підтримуємо одне одного, тому що нас небагато, а роботи у нас не бракує, тож працюємо невтомно. Чуєте, хлопці? Так що не лише ми тут невтомно працюємо. Я собі уявляю, яка напруга, власне, в Києві, тому що це, окрім роботи, ще є дуже багато моментів таких, пов'язаних із небезпекою, із якимись напругами. І ще важливо, що, ну, мені так здається, що дуже важливо розуміти, що говориш. Бо ви от сказали дуже важливу річ про те, що нас слухають люди, і для когось це єдине джерело інформації, і для когось це джерело інформації в бомбосховищі. І розуміння психологічного стану людей, різних людей в різних обставинах, і розуміння власної відповідальності за те, що ти скажеш цим людям, що вони зараз почують, як вони це сприймуть, і, ну, і в який спосіб я їм допоможу, бо, власне, місія, мабуть, є в першу чергу допомогти. Вага слова дуже велика. Ми це розуміємо. Знову ризикую, кажучи ми, але ми проговорюємо якісь речі на рівні колективу. Не кажучи про мене, я розумію вагу слова. Коли це єдине слово стороннє, яке може почути людина, на мене теж часом нападає зневіра, що, господи, та що я там роблю? Тут он люди стріляють, возять гуманітарку, а я тут цього-навсього сижу в ефірі. Але коли людина, яка евакуювалася з Чернігова, яка прожила там в пеклі кілька тих тижнів, знаходить мене на Фейсбуці, і каже: Коляда, твій голос – це єдине, що я взагалі чула, сидячи в підвалі,
і за що трималася, як за соломинку, яка поєднує мене з зовнішнім світом, я розумію, ой, Коляда, не ремствуй. Сиди і роби свою роботу, вона важлива. Так само писали люди, які сиділи в Бородянці під Києвом, які дізнавалися, у них нічого вже не було. Не було інтернету, щоб подивитися прогноз погоди. І вони намагалися собі зрозуміти, чи їм на завтра дрова шукати десь в сусідньому лісочку, чи їм, можливо, там снігу трошки розтопити. Просто слухаючи прогноз погоди на українському радіо, слухати, це погано влазить в голову це все. Але це все є. І це про вагу слова, сказаного по радіо в тому числі. Мені здається, що більшість цього тягаря відповідальності я усвідомлю колись пізніше, а зараз він просто десь моїм мозком залишається за дужками, просто щоб не заважав. А я просто роблю роботу. Дякую вам за вашу роботу. І дякую, що в тому щільному графіку і після нічної зміни знайшли час поспілкуватися з нами і вийти в ефір Галичини. Роман Коляда – журналіст, радіоведучий, композитор, поет, людина творча, духовна і цікава була в нашому ефірі ця людина. Дякую, Романе. І дуже сподіваюся, я з усіма, з ким говорю, митцями, кажу, люди, я так мрію, щоб ми з вами після перемоги змогли розказувати одне одному просто з таким емоційним запалом, а ми от будемо створювати, а в нас от тут таке, приїдьте, послухайте, а ми до вас, а ви до нас. Перемоги нам, сил всім, дякуємо тим, хто тримає над нами небо, і дякуємо всім, хто вірить в перемогу, а вірить в перемогу, мені здається, кожна людина в нашій країні. Дякую.